Номер 172.
і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. У ту святую ноч Божого народження ми збираємося разом, щоб пережити эту цудовную, теплую, полную любові правду. Правду в этом нашем тут Бетлееме. Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, вітаємо вас, кохані діти, на этой імши святой, на пастерці. Як пастушки ми сьогодні приходимо, щоб поклонитися Єсусу Христу. Радость Божого народження, з якої вітаємо нашого Збавцю. Нехай наповнить усіх нас вірою у моц правди. Нехай наповнить витривалістю у чиненні добра. Нехай до кожного нашого серця, кожне наше серце проникне та правда, яку сьогодні звястують ангели. Народився вам Збавця у городі Давіда, яким єсть Христос Пан. На початку этой святой мши щиро перепросим доброго Бога за наши грехи, как мы годно славим найсвятейшую веру. Споглядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего, хай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного.
святую мшу цelebrую як подяку Пану Богу за отримані ласки від Яніни. Ksiądz Олег молиться у Богу відомої. Божа Ты учинил, что в гэтую святую ночь зазяла нам сапраўднае святло Езус Христос. Дай просим, каб з верою прыняўшы на зямлі святло Яго правды, мы мели удел у Яго радасці ў небе, які з Тобою жывей валадаць у еднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Народ, який ходив у темрі, убачив святло великое. Над жихарами країни смертного теню зазяло святло. Ты помножил народ, повеличил радость, и он веселится перед тобою, як веселятся у час жнива, як тешатся при поделе здобычи, бо ярмо, что гняло яго, і кій на плячах ягоних, і розгу пригнятанника ягоного ти зламав, як у день Мидияма. Бо усякий бот воюючого жаўнера і адзенне, забурдженное крывёю, будзе кинуто у пожар на ежа огню, бо дитя народилося нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму. Цудоўны дарадчык, Бог моцный, спрадвечны Отец, князь спокою, будзе великим панаванне яго, и миру не будет конца, над троном Давида и над его владарством, якое он умацуе и падтрымае у правосуддзі и справедливости, адгэтуль и навеки. Руплівасць Пана Магуцяў учыніць гэта. Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Нарадзіўся сёння збаўца Езус Христос. Нарадзіўся сёння збаўца Езус Христос. Нарадзіўся сёння збаўца Езус Христос. Спявайце Пану новую песню.
Читание послания святого апостола Павла до Тита. Умилованные, заявилася ласка Божия, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Возвещаю вам великую радость. Народился сегодня спасся, яким Иисус Христос вам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. U te dni wyszedł zagat od Cezara Augusta zrobić pierapis po всей ziemi. Гэта był pierwszy pierapis podczas panowania Kwirynie w Syrii. I пайшли się zapisać każdy w swój город. Пошел так само и Józef z Galilei, z города Nazareta, u Judeju, u город Давида, званий Бетлеєм, бо ён був з дому і род Давида, каб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була тяжарною. А коли яны byli там, надышоў ёй час нарадзіць. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго, і паклала ў ясень, бо не было ім месца у заездзе. У той в аколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. І з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народу. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля спавітае і пакладзена ў яслях». Раптам з анёлам з'явілася вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і усклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Сідайте, коли Філіп теж знайшов місце. Адзіна не хочуць працаваць. Мікрафоны ніяк. Сёння. Коли довгочакане для кожного з нас це свято, урочистість, у яку ми вже ввійшли працю,
супольную Вигилию, кругу наших близких, родных, dzielячи się оплаткой, складаючи собі взаємно пожаданні, модлячися супольно. I spożywający tak samo na pewno jakieś smaczne strawy i supolne rychtowali. I to wszystko stwarza właśnie tą cudowną atmosferę tych świat. Ale wszystko to jest, co my wiemy. Wszystko to jest, co jest pewnym takim naszym już doświadkiem. Z іншого боку, і вона так само трошки може нам якби прикривати ось цю таємницю. І за хвилину спробую якось представити, чому міновіто ось це може стати не то, що перешкодою, але в якимось сенсі не дозволить нам. Може дати нам більш так глибей увійти в цю таємницю, яку сьогодні Бог кожному з нас дає. Тому запрошую, як на початку ми з вами поспробували забути, що то є, що ми вже відаємо про Ісуса. Ось у такий спосіб важливо. Як би не було 2000 років християнства, як би не було катехезів, на яких нас вчили, що Ісус Христос з'являється Богом. Ось все это на хвилинку якби забываемся. Позднее, конечно, все это вернется, але вот на это так уявим себе, что мы ничего не ведаем про Иисуса Христа. И про это подею, в мы сегодня выходим. И поглядите, сегодня, это того, что это все, как показать, поглядите, у який способ переживали это те люди, до яких был посланный анёл, таких прийшов Єсус. Бо сьогодні анёл що говорить? Що дадено буде вам знак. Знойдете немовля сповитое у яслях. Видите, немовля, это что? Маленькое дитятка, кое покладено у яслях, и оно має быть знаком перемены. Уявляється такий знак, ось вам сказали. От, як убачите матулю з дитятка, это будет знак, что этот свет отменится. Вот диво, что до этого пастухи и інші люди не видели, не бачили маленькое дитятка. Ну, кожен бачив. И не раз, напевно. И в их семьях народжались детки. Поглядите, насколько вот этот знак так направду простой был. Поглядите, мы на это, конечно, глядим сегодня с перспективы наших предков. И мы захопляемся, и мы говорим, и узрушаемся, глядячи на это ясли, на вот это уявление. Боже, мы ведаем, что это не просто дитятка, а это Иисус, это не просто Матья, это Мария. Але для тих людей, що той час, це було на шмат, і все, ну так прості, як? Що це за знак такий? Ідіть, знойдете матулю з дитятком, немовляті, і це буде для вас знак. Видите, знак то це моцний, бачний, переможний. Вот это знак. Так как все осветлялось, все гремело, щось ось этот знак, а тишиня, спокой. І в этом усім побачить ось эту глибину таємниці. І тому я ось запрошав, як ми як-то ось это все, що з'являється нашою традицією, вельми важною, нам потрібною. Вона нас збирає, вона нас рихтує. Але в эту хвилину поспробували ось заглибитися у эту простоту. Простоту приходячого Бога. Мене сьогодні на допомогу нам приходить пророк Ісая. Бо він сьогодні, в цьому першому читанні, тлумачить цю таємницю. Таємницю прийстя збавці. З чим вона має бути зв'язана? А mianowicie з визволенням з неволі. І він так сьогодні пише.
бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоних, і розгу прагнятальніка ягонага, ти зламав, як у день Мадияна. Плячо, кій на плячах, ярмо, розги. Відаєте, що таке розги? А хто отримав розги якось? Відаєте, jeszcze, напевно, думаю, год назад, як ми попросту це слово почули, то для нас би яны, ну, попросту були словами, ну, пророк нам казав про якусь неволю. Причому тут ми? Ізраїль це докладно розуміли, бо яны були у той час, коли пророк Ісая казав, яны були під неволею. І коли він писав, говорив це слово, то вони докладно уявляли, що прийде той час, коли вони будуть визволені. Сьогодні, думаю, для нас може легше уявити. Тоді, коли є досвід пригньоту, є досвід того ярма, чи досвід этой, як ми сьогодні тут читали, этой ярма, кія, чи розги. І Єсус Христос, Бог, приходить в эту мужчин, как нас вызволить, как нас освободить. Але знову же, что это означает, так направду? Это не воля. Апроч, такой вонковой, конечно, мы разумеем про эту неволю нашу духовную, какую так само кожен з нас, так направду переживає. Думаю, нема тут такого, коли ти скаже, я зовсім вольний. Вольний від кожної неволі. Doświadczenie słabości i grachowności, to doświadczenie każdego z nas, to doświadczenie człowieka. I Bóg, Jezus Chrystus, przychodzi dla tego, jak nas chce wyzwolić. Kiedy i prorok Isaja mówi, że idzie той, kto właśnie to się wyzwolić i nazywa jego takimi słowami, że to będzie cudowny daraczek, dадуть mu imię, każe. Bóg mocny, spradwieczny Ojciec Kniazь pokoju. Co to za tytuły? У той час этот титул належал до фараона. До фараона. Это был, як кажуть, перший парень на деревні. Найважнейший был, наймацнейший. І гэты титул, які належали йому. І пророк, кажучи про гэта, каже, що той, який прийде, бо це ж заповідає, пророцтво, той, що заповідається, прийде, він буде мати таку, якби, абсолютну эту владу. І як бачимо, пророк Исаия был прав чи не прав? Точно прав. И что ж тут такого? Дед это моц, дарадчик моцный, Бог спрадвечный, Отец Князь покою. Яка ж это влада фараона? Прийшов як маленьке дитя і поклали його у маленькі ясельки. Якби з гэтага боку такого ніби помолився. Однак розуміємо, що пророцтва ні, яны не миляються. І в гэтым усім пророк Ісая так само відкриває нам певну правду, ось показуючи те, до чого ми сьогодні всі тими думками хочемо дійти. Говорить нам о тим, що гэта все збудеться як у день Мадияна. Видите, ви старейшие, може, читали, а ви ще будете читати, є така книга у Старым Заповете, книга Суддів. Там есть 7 такий розділ, яким описується ця історія Мадияна і ця історія Ізраїля і Мадияна і Гедеона. І Мадиян це був такий народ, який жив побач, як такі сусіди, але не вельми були добрими сусідами. Вони, як тільки ізраїльти назбирають пльонів праці своєї, то вони приходять і забирають їх силою. Вони були мощніші, їх було бой. І в кінці кінців Бог вирішив визволити свій народ від цих сусідів, так, як попросту їх перемогти. Ну і що, і пішов, він, ведаєте, до Гедеона і каже, слухай, я хочу з тобою перемогти цих Мадиян. І як ви думаєте, Гедеон згодився?
Od razu, o tym ktoś ci czytał, no. Od razu, конечно, jeden не згодился. Каже, ну что, я буду перемагать? Один? Куда я пойду? Что я один могу zrobić? Бог ему каже, ты той емоцію, яку ти маєш, ти можеш визволити це, можеш дати ради. Ну, але Гедеон пішов, але не просто пішов, він пішов і зібрав шмат людей. 32 тисячі ізраїльтів. Зібрав ось таке військо і прийшов, і Бог його говорить, ведаєш, ти з цим військом не переможеш. Тому зробимо так. Запитайся, хто боїться з твоїх воїнів, ти, хай йде додому. І пішло 20 тисяч додому. Скільки осталося? 12. От добре чули, скільки було на початку. 12 осталося, а Бог говорить, видно, що ти з цим військом не переможеш. І зробив ще один хитрий. Не буду розказати, що він зробив. Дочитайте. Книга Суддів, 7 розділ, і довідайтеся, як Бог ще зменшив кількість воїнів, і зосталося, хто може читав, на 10. Розділи 3000, застанеться 300. Засталося 300 воїнів і Гедеон. І тоді Бог каже, ведай, що з цим військом переможеш. З цим військом переможеш. А видите, скільки було мадіянів этих? 125 тисяч. Іди і переможеш. І що відбулося? Видите, ізраїліти навіть не витягнули зброї. Вони взяли труби, взяли бубны, взяли різне начиння і пішли у лагерь, де спали вночі ці військи. І затрубили у ці труби, розбили ці всі начиння, і ті, проснувшися, сполохалися, думають, що тут робиться, де тут гримить, що тут це, і що вони зробили? Поскольку не ведали, откуль нападають, і позабивали один другого. І вони просто в этом усім не ведали, где тут нападаете, вы просто так загубились. Перемогло великое войско. Для чего пусть это успомин? И чему пророк Ісая, успоминає, коли говорить про Ісуса Христа, пророцтво, каже, як було у день показати нам велику правду про маленьку моць. Бо правда велика. А Ісус Христос маленький. Бог, який приходить і обнімовляє, як маленька дитятка, як Ісус Христос. Але для гэтага свету вялікага, дзе перапіс, дзе ўладары гэтага свету, дзе гандаль, дзе яшчэ штосьці, нават ніхто не заўважыў. Чи як то паўплываў прыйсці Ісуса Христа вось так, конкретно як Ісуса Христа, попросту, як чоловіка маленького, який народився на цей світ, а ніяк так направду. Всі жили своїм життям, ніхто його не зауважив. Але не глядячи на це, ведає, що ця маленька моць учинила великі речі, бо ім'я відомі збавила цей світ. Крок за кроком перемінила усе. Ісус Христос, немовля, чинить великі речі. Кане і це святи Божого народження, яке ми з вами переживаємо, це менавіта тая правда в тим, що перемена відбувається у малим. Бо глядите, що завтра зміниться? Може в житті нашим. Так, а нічого не зміниться, так, у реальності. Ну що ж це надзвичайне зробиться, може у когось відбудеться цуд якийсь. Коли потреба. А як не потреба, то Бог і цуду не учинить якось надзвичайне. І завтра ми прочнемося і будемо такі самі, якби. І можна так собі сказати, що от буду чекати, поки що у мене от відбудеться таке глобальне, велике, от тоді я і поміняюся. І так часами люди все життя своє чекають. А гэта свято запрашаюць нас, каб мы перажылі тую правду ў простым. І паглядзелі, што праз маленькія крокі, маленькія рэчы, мы так направды можам памяняць вельмі шмат, змяніць гэты свет.
І тими маленькими речами з'являється, може, телефонний дзвонок, комусь, кому ми давно не телефонували. Яку потрібна, маленька реч. Взяти набрати номер і порозмовляти з тим, хто гэта чакає, хто гэта потребує. І ніби гэты свет, паглядзіце і зможа, що гэта нават не заўважыць. Але мы ведаем, што гэты свет праз гэта адмяняецца, праз маленькія такія крокі, праз маленькія ўчынкі, маленькія нашыя перамогі. І іх патрэба распачаць тут і цяпер. І гэта праўда аб Езусе Христе і прыйсці Езуса Христа паказвае нас захочу, не так да гэтага. Распачні гэты шлях. Крок за крокам. Мяняй гэта жыццё у дробных справах. Звычайных, якіх ніхто не заўважыць. Можа, ніхто не падзякуе. Але праз гэта мы адменім сябе і тое, што ёсць вакол нас. Бо так вчыніў Езус Христос. Праз прастату сваю. Ён адмяніў увесь свет, збавіў яго. У гэтай прастаце праявілася такая вялікая моц. Нехай гэты час, які мы з вами перажываем, будзе часам гэтага такого супакою. Мы, можа, яшчэ раз паглядзеліся, бо мы дакладна ведаем, што ёсць патрэба, што нам трэба перамагчы у нашым жыцці. Вось тымі дробнымі справамі, не вялікімі рэчамі, а як гэта 300 чалавек, 125 тысяч перамаглі. І так, напраўды, вось у гэтым нашым жыцці праз дробныя крокі мы можам зчыніць вельмі шмат у лучнасці з Богом, паслухмяныя Яму, давяраючы Яму ўсё сваё жыццё. Таму коні гэтай святай, будуць святымі, вельмі радаснымі. Вось у гэтай прастаце, у гэтай цеплыні, тое, што мы ўваходзім, не гледзячы на тое, што, можа, як кажам, гэты свет і не адменіцца так у цудоўны спосаб, што заўтра ўсё тут памяняецца, мы так прачнемся, хоча ж Бог можа і гэта ўчыніць. Але мы ведаем, што Ён надалей прысутны, і што Он так як дарастаў. Памаленьку узрастаў, хадзіў, быў паслушны, хадзіў разам з гэта, згубіўся ў святыні, памятаем, потом сам ужо пачаў як настаўнік, аж в канцы канцоў збавіў нас на крыжы. То так і ў нашым жыцці мы маем крок па кроку узрастаць, в канцы канцоў, таксама атрымаць вось гэтае збаўленне, якое Бог кожнага ў нас паклікаў. І гэтыя святы будуць вось гэтым досведам маленькай моцы вялікага Бога, вельмі пакорлівага, які аддаў сябе ў рукі чалавека. Вы ведаеце, насколькі пакорны, бо ягонае жыццё, жыццё Бога, паглядзіце, залежала ад чалавека. Ну, калі б Марыя і Юзеф яго пакінулі, то ён бы памёр. Яго проста не было. Бог настолькі пакорны, гэта цудоўны, што дае нам сябе. І гэта чыніць за кожным разам. І кожнай святой мшы дае нам сябе. Мы можам зрабіць ім ўсё, што заўгодна, ўсё, што захочам. Вельмі важна, каб мы яго прынялі як Бога, як Пана, як на цудоўнага дарадчыка, Бога моцнага, спрадвечнага Отця, князя супакою. Бо Ён такі ёсць, бо Ён мае самоць, а мы разам з ім, маленькімі крочкамі, хочам змяняць гэты свет і сябе. Амен. Вызнаем нашу святую веру. Веру у адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго
не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який Зайця і Сина походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, які в ту ночь оказав свою великую любов до всіх людей, з довіром узнесем наші молитви. Молимся за Ты, Костел, как он возвращался на свет вечную любовь Бога, объявленную у Христе. Тебе просим, Выслухай нас с вами. Молимся за тих, кому доручена місія обвящення Божого Слова, как яны рупливые даны виконували своє задання. Тебе просим, Выслухай нас с вами. Молимся об спокої во всем свете, как кожний чоловік відкрив своє серце для Христа, який з'являється криницею спокою. Тебе просим, Выслухай нас с вами. Молимся за тих, хто знаходиться на військовій службі, як Христос, який приходить на землю, одарив їх справедною радістю. Тебе просим, Выслухай нас с вами. Молимся за хворих и самотных, как радость Бетлеемской ночи наполнила их сердце надеей. Тебе просим, Выслухай нас с вами. Молимся за нас, тут присутных, как мы имкнулись своим життем прославлять Бога. Тебе просим, Выслухай нас с вами. Прийми, Боже, так само Твою подяку, інтенцію та святої мши за всі отримані ласки. Ада, Яніна, Тебе просим. Выслухай нас с вами. Молимся на всіх наших особистих інтенціях і справах, пам'ятаємо про тих, нас просила в молитві, кому ми її обіцяли, кому ми її повинні. Молимся за всіх так само наших, близьких, родних, парафіянів, які хворіють, які тепер знаходяться так само в самоті. Усіх тих, хто їм служить, за лікарів, за медиків. Добрый Боже, прошу, благослови, Тебе просим. Выслухай нас с вами. Милосердный Боже, ученика, просприйся на землю утіловленого слова, заяснила в наших серцях світло Твоєї правди. Брат Христа, Пана нашого. Аминь. Можно сесть. Номер 160. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офяру, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай буде Тебе, Пане, приємна наша ахвяра, якою складаємо Тебе в гэтую святую ночь Христового народження.
каб праз таямнічае перамяненне дару мы атрымалі ўдзел у боскасці Твайго Сына, у якім наша чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадаюць на векі вечныя. Пан з вамі. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавена, каб мы заўсёды і ўсюды складалі Табе падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова засяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога убачнага і постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Ty światy, krynica usierakaj światości, tamu ujedności z усім Kościołem u Najświętejszую noc, kiedy błogosławionaja Maryja w nieporuszonym dziewostwie narodziła światu Zbawcę, przez Jego pokorna molim Ciebie, Panie. Oświeciły Te dary rasою Ducha Twojego, kab jany stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każuczy: bierzcie i jeszcie z tego usie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każuczy: bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и жараем
śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учит нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół, który rozsiany po всем świecie, udoskonalił любові razem z Papą naszym braciszkiem, biskupom naszym Tadeuszem i усім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов сестер наших, які поснули надію на воскрешення. І про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з святого світу, і дозволь убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу жития вечному едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, которые справедливо подобали сюда, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. А с Христом и у Христе, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Amen. Syn Boży stał się człowiekiem, как мы могли стать Божьими детьми. Тому полную вдячности осмеливаем się казать. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от всякого злого, дай ласкаво супокою дни наши. Боже нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали сповнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего, Иисуса Христа. Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, веруй Костелу Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей. А дари Тебе супокоем едности, Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будь з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Себе грехи света, благословленные покликанные на вечеру Ягонию. Я не бачу, как Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Слово осталось телом, и бачили мы славу Ягонию. Номер 158.
Panie nasz Boże, дозволь нам з радостью святкувати народження нашого Откупителя і годним життям заслужить слушність з Йому небі, які живе і владають на веки вечные. Сядьте. Хай ласка. Справді хочеться виказати хвалу і пошану доброму Богу за дар этого часу, який ми всі разом з вами вошли, що у здоров'ї дотривали до цього моменту, можемо спільно разом зустрітися на молитві, на прославлення Богу, на цих співах цудовних порядках. Хочу подякувати усім тим, хто причинився до пережиття організації цих святів, які ми спільно разом сьогодні будуть як перший, що такого ходить. Дякую Божим ягняткам, таким поширеним складі тут, з різними інструментами ще, за цей спів радісний, справді веселий, за ваше служення, не тільки сьогодні, але на протягу цього року. Щиро вам дякую за те, що так пригожа прославляєте доброго Бога своїм співом. Дякуємо літургічній службі алтара за служення. Так само тут піровірщики є. Нічого, ми приймемо назад. Так само. За вашу послугу, за вашу присутність, за допомогу, за всі ті справи, які чините, щиро вам дякую за таке сьогоднішнє служення. Я дякую всім вам за сьогоднішню нашу соборну молитву. Дякую тим, хто допомагав продиктувати нашу каплицю, пригожий, декорувати, хто мив окна, подлоги, витирав пилі, і так далі, йолки, хто привез. І інші справи, які я чинив, так як ми сьогодні казали, маленькі, може, незауважальні, як же ж важне, бо ці всі справи склалися огольне вигляд наше святкування сьогодні. Іноді не потрібно. Кожен доклався ось такі маленькі якісь справи, виходить велике добро. Дякую всім тим, хто так само ділився почастунками різними, приносив нам звичайно так само зазвичай гостей у нас, святари приїхали, ті, які самотні на параді, по одному, так само до нас, ось як пережити цю вігілію, разом з сестрами, ось увійшли в це святкування. Дякую вам за те, що ділитеся так само тими добрами, які ви маєте, щоб було вельми смачно. Дякуємо тим, хто злучався з нами в онлайн-трансляції, хто сьогодні разом молився. Хай вас так само добре Бог благословляє, коли на карантині чи хворієте, виздоравлюєтеся, вертаєтеся, будемо раді усіх вас бачити так само тут у капличці. Ну і наприкінці так само хочемо одумя вчора нашої душпастерської команди, святарів, сестер, так само повінчувати усіх вас з тим світлим, справді, святом Божого народження. Нехай ось ці урочистості, свято допоможуть вам затриматися, може, в такій тишині перед Єзусом і віднестися так глибоко до того, що Він чинить в нашому житті, який Він його відмінив за цей час, який ми прожили вже. Побачиш ось ті доброти і ласки, якими Він нас одарив, які приніс нам, як Він вельми моцно хоче нас любити, хоче нас збавити за цю ласку. Хай в ваших серцях буде велика вдячність. Я жадаю вам, як Слово Боже, яке ми на нове і знову, як ніби те саме читаємо, але відкрилося може по-новому. Так ви вміли поглядіти його про історію власного життя. Ми жадаємо більше спокою. Спокою в наших серцях, в наших сім'ях. Бо спокой – це знак Божої присутності. Спокой – це дар Божий. І тому хочемо, щоб цей спокой панував у нас. У нашій країні так само. О переменах, о такому спокої молимося так само і жадаємо один другому. Жадаємо і дару здоров'я, сьогодні так
заўсёды нібы актуальна, а цяпер яшчэ больш як падкрэсляе, не толькі того фізычнага, а і, канешне, духоўнага. Каб не гледзячы на ўсе розныя перашкоды, якія ёсць вакол нас, мы не забыліся клапаціцца пра нашу душу, якая таксама патрабуе Божага лякарства, Божай ласкі. Мы былі сапраўды здаровымі в гэтым годзе, вось так, такі духоўна. Бо толькі ў такі спосаб мы зможам перамяняць гэты свет. Яны жадаем адчуць гэтую Божую міласэрнасць, якая заўсёды ёсць, Божую любоў, якую Бог кіруе да нас, каб ніхто і нішто нам гэта не прыкрыла, але было гэта нашым досведам. А напрыканцы, можа, яшчэ такая маленькая гісторыя, зусім маленькая. Ведаеце, Божае цела — гэта такое свята, дзе так дарослыя точно ўжо помняць, калі ладзяцца такія вялікія працэсіі. У Мінску таксама адбываецца. І вы, думаю, некаторыя з вас ужо хадзілі на гэтай працэсіі. І вось аднойчы была такая працэсія, ведаеце, ўсё было падрыхтавана. Аркестр такі граў цудоўна, міністранты прыгожа апранутыя, дзяўчаты і хлопцы першакамунійныя прыбраныя былі ў белае адзенне, розныя харухвы былі вынесены, ўсё так цудоўна, і ксёндз так бегаў, усё глядзеў, каб усё было супер добра, усё нібы добра вырушана. Гэта працэсія, і толькі маленькі міністрант, тут у нас тут Андрейка, прыходзіць да ксяндза і кажа: ксёндз, яшчэ штосьці. Ксёндз кажа: ну, пачакай, тут такая урачыстасць, такая працэсія, потом скажаш мне. Але Андрейка не здаецца і зноў тармозіць ксяндза і кажа: ксёндз, штосьці хачу вам такое важнае сказаць. Он кажа: добра, кажы, только худзенька, бо працэсе ж ідзе. Ксёндз, вы забыліся Езуса ў манстранцыю пакласці. Ведаеце, можна вельмі шмат зрабіць такого высілку, каб падрыхтаваць гэта ўсё, падрыхтавацца, як кажуць, да святу, ўсё зрабіць. І папрыбірацца, і ялінку паставіць, і ежу нагатаваць, і яшчэ штосьці там. А можна забыцца папросту пра Езуса. І жадаем, каб гэтага не здарылася ў вашым жыцці, каб кожны з вас гэтай святы сапраўды прыняў, забраў з сабой Езуса Хрыста, які вельмі прагне увайсці ў вашае жыццё. На гэты час святкавання прыміце Божае благословенне. А яшчэ і заўтра святкуем усе таму імшы святы о 9 гадзіне, о 10:30, о 12 гадзіне і вечарам о 18 гадзіне. Детей по секрету только додам, что святый Николай сказал, что хіба завтра у нас будет. А никому не кажется. Пан з вами. Похилите ваши головы на благословление. Бог бясконца добрый, праз уславлення свайго Сына, рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвяцейшую ноч. Няхай ён адгоніць ад вас цемру грахоў і асвеціць вашыя сэрцы святлом ласкі. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас вестунамі свайго Євангелля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас даром свайго супакою і добрая волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Благословлення всемогутнього Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сыдзе на вас и застанется назаўсёды. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси и пасток злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь веко шатана и інших злых духов,
які на слугу душ твоїх спасися. Амінь. Najświętniejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezranne serce Maryi, будь з нашим порятунком, święty Archanioły Michael, молися за нас. Номер 159. Хай буде прославлений найсвятіший сакрамент. Розбивай тіло і кров Пана нашого Ісуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятіший сакрамент. Розбивай тіло і кров Пана нашого Ісуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятіший сакрамент. Розбивай тіло і кров Пана нашого Ісуса Христа. Святий Ян Евангеліст, Молися за нас. святий Максиміліан Марія Кольба, Молися за нас. святий Ян Павел II. Молися за нас. Слава Сину і Духа Святого. Христос народився, славім Його.